Житловий комплекс бізнес-класу «Атмосфера» запрошує усіх гостей та жителів міста Вишневе на відкриття відділу продажу. Комплекс закритого типу з власною розвиненою інфраструктурою, дитячим садком та підземним паркінгом в самому серці міста, всього в 4 кілометрах від столиці, подарує вам відчуття затишку та комфорту. Прийди до відділу продажу та отримай гарантовану знижку на придбання житла своєї мрії. Створи свою атмосферу. Адреса: місто Вишневе, вулиця Європейська, перехрестя вулиць Вітанська та Європейська. За деталями звертайтесь за телефонами на екрані.